Доброго дня усім. Доброго дня. Раді усіх вітати на офіційному зважуванні боксерської події, яка вперше пройде у місті Львові, боксерської події під назвою «Білі комірці». Гадаю, що нікому присутніх тут не треба розповідати, що таке термін «білі комірці». Це поєдинки за участю непрофесійних боксерів, які не приймають участь в професійних боксерських змаганнях, в боксерських турнірах і не є кваліфікованими боксерами ні аматорами, ні професіоналами. Отож, саме такі поєдинки хочуть започаткувати у місті Львові. І цю місію на себе взяла боксерська школа Андрія Котельника, АК Box Promotion. Оплески! Отож, дорогі пані і панове, завтра о 17:00 годині розпочнуться боксерські поєдинки у проєкті «Білі комірці» в нічному клубі «Малевич Концерт Арена». Це бувший клуб «Міленіум», вулиця Чорновола. Отож, запрошуються усі бажаючі. Квитки можна придбати на сайті «Гастролі.ua», а також у касах. Ну що, дорогі пані і панове, давайте розпочнемо офіційне зважування боксерів, які приймуть участь у стартовому проєкті у місті Львові під назвою «Білі комірці». Буквально декілька слів про це, чому саме цей проєкт носить назву «Білі комірці». Це є різновид боксу, в якому приймають участь чоловіки та жінки, які не є професійними боксерами. І в повсякденному житті в своїх професіях носять саме білі комірці. Тобто юристи, економісти, банкіри, бізнесмени, будь-якої професії люди можуть прийняти участь у боксерських поєдинках. Але вони повинні пройти підготовку, повинні тренуватися, витримати вагу і бути підготовленими до даного поєдинку. Ну що ж, перед тим, як запросити до шахів терезів першу пару, яка завтра буде боксувати на ринку у «Малевич Концерт Арена», хотів би відмітити партнерів, які долучились до організації даної події. Генеральний партнер і інвестиційно-девелоперська компанія «Global Development». Партнери – страхова компанія «Брок Бізнес», фітнес-центр «Кінг», торгово-розважальний центр «Вікторія Гарденс», де ми знаходимося, торгова марка «Ферозіт», торгова марка «Ельпласт», компанія «Будінвестком», компанія «СБ Груп», конкурс «Міс Львів 2017», інформаційні партнери «Журнал Ріа Україна», інформаційні партнер рекламне агентство «Максимум». Ну що ж, дорогі пані і панове, давайте запрошуємо боксерів, які приймуть завтра участь у даних поєдинках у форматі «Білі комірці» перше у місті Львові. Отож, у першому поєдинку даного вечора боксу зустрінуться Дмитро Кришталь та Олександр Ситар, вагова категорія до 60 кг. Оплески приведемо. Вагу боксерів фіксує головний суддя нашого турніру Іван Новошонов. Нагадаємо, що формула даних поєдинків є дещо меншою за аматорські та професійні бої. І формула три раунди по 2 хвилини. І так шахи терезів фіксують 58 кілограмів, 700 грамів. Дмитро Кришталь, 58 кілограмів, 700 грамів. До шахи терезів запрошується Олександр Ситар. Його вага 63 кілограми рівно. А зараз, будь ласка, поєдинок поглядів. Боксерські стійці.
Дякуємо. Запрошується наступна пара, яка буде проводити свій поєдинок у нашому вечорі. Голова категорія до 70 кілограмів. Запрошується Юрій Колодій та Олег Шабан. Олег Майко та Михайло Рафа.
Итак, Олег Майко, 74 кілограми рівно. Михайло Рафа. Його вага 74 кілограми 700 грамів. Поєдинок поглядів. У наступному поєдинку у ваговій категорії до 77 кілограмів зустрінуться Андрій Цюра, Кирил Шапнов. Ітак, Андрій Цюра, його вага 77 кілограмів рівно. Запрошується його опонент Кирил Шапнов. Ітак, Кирил Жахнов, його вага 73 кілограми рівно. Поєдинок поглядів між учасниками поєдинку у ваговій категорії 77 кілограмів. Так, ми прямуємо до нашої вагової категорії і у наступному поєдинку у завтрашньому вечорі боксу «Білі комерції» у «Малевич концерт арена» зустрінуться у категорії до 87 кілограмів Назар Смілка та Олег Запотоцький. Назар Смілка, 87 кілограмів, 600 грамів. Вітайте, будь ласка. Слідчий учасник Олег Запотоцький. Його вага 84 кілограми рівно. Привітайте учасників поєдинку. У наступному поєдинку у новій категорії до 81 кілограма зустрінуться Тарас Кукіс та Іван Притула. Ітак, Тарас Кукіс, 82 кілограми, 400 грамів. Іван Притула, його вага 79 кілограмів 800 грамів. Поєдинок поглядів між учасниками поєдинку у ваговій категорії до 81 кілограма. Привітаємо боксерів. У наступному поєдинку вечора білих комірців, вечора боксу, зустрінуться Петро Кришталь та Олександр Ситар у вій категорії до 6 кілограмів. І так запрошуємо усіх учасників вечора боксу у місті Львові білі комірці для загального фото. Ще раз усіх присутніх у торговому конкурсі, торгово-розважальному конкурсі «Вікторія Гарденс» запрошуємо на вечір боксу «Білі комірці» у місті Львові. «Малевич концерт-арена» о 17:00 години, місто розпочнеться.
завтра у неділю. Іди сюди направо. Став там ззаді. Так, хто там іще? Ро! Вставай! Взяти каву. Взяти каву. Ще раз оплесками привітаємо бійців, які отримують перший свій бійцівський досвід. Поєдинку у форматі білі коверці завтра о 16:00 годині.